На тлі зменшення заповненості ковідних ліжок відзначається світла подія. Щороку 13 грудня у православних – велике церковне свято – День Андрія Первозваного. У всіх християнських церквах країни та у Запоріжжі, зокрема, відбулися святкові служби. У нашому місті віряни відвідали єдиний в Україні кафедральний собор імені цього апостола, якому, до речі, виповнилося 20 років із дня його зведення. 13 грудня – особливий день для православних християн. Це день Андрія Первозваного. Він був першим апостолом, якого закликав Христос. За часів служіння Господу він активно проповідував і тричі подорожував Азією та Європою. Зокрема, побував і на наших землях, про що збереглися свідчення у стародавніх письменах. На рубежі нового тисячоліття у Запоріжжі на честь першого апостола побудували єдиний в Україні кафедральний Свято-Андріївський собор. Завдяки президенту акціонерного товариства «Мотор Січ», герою України В'ячеславу Богуслаєву, рівно 20 років тому цей храм прийняв перших прихожан. Ми підняли, от цей храм построили, підняли це течіння по встановленню авторитету Андрія Первозваного з тим, що мені непонятно і нам непонятно, чому авторитет його був несколько занижен. Ми повинні гордо говорити людям правду, що Андрій Первозваний – це перший учень Христа. Він принес нам учення Ісуса Христа. И мы этому следуем. Наш кафедральный собор – единственный на Украине кафедральный собор Андрея Первозванного. Сюда приезжают с разными вопросами, связанными с здоровьем, с верой, люди с разных областей. У Андріїв день у цьому храмі на службу збираються сотні вірян, вшановують пам'ять проповідника та моляться святому про благополуччя. Він учив тому, що навчив його Христос. То, що він бачив, знаходясь возле Христа, то, що він слышав, що ісходило із уст Христа, все то, що він посіяв в своєму серці, він цим щедро ділився ко всім тим, хто к нему обращався і кому він проповідував. Серед прихожан чимало тих, хто відвідає цю церкву з моменту її зведення. Розповідають, колись на цьому місці був старий зруйнований кінотеатр. І на початку нульових у президента акціонерного товариства «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва з'явилась думка – а чи не побудувати тут храм? Колектив ідею підтримав, і робота закипіла. Будівельники, здається, вклали сюди всю душу. І за рік на місці руїни з'явився перший в Україні кафедральний Свято-Андріївський собор – місце сили, що дарує спокій та натхнення. Как-то душа сюда больше лежит, чем к другой церкви, к другому храму. Вот. Ну, посещаю я еще, когда практически его не было, когда при входе молились. Я сюда ходила со своей бабушкой, ну, сейчас уже бабушка представилась, я хожу теперь сама. Ініціатор зведення цього собору В'ячеслав Богуслаєв разом із іншими прихожанами у день Андрія Первозваного традиційно відвідав храм, послухав проповіді та привітав зі святом. Приобщення до духовності любого чоловіка – це не приобщення до історії, це приобщення до своєї душі. Я зі своїм колективом, зі своїми єдиномисленниками поздравляю всіх жителів міста Запорожжя, області і нашої замечательної страны с этим великим праздником, праздником Андрея Первозваного.